Хмельницької обласної державної адміністрації, його заступники, голови районних рад, голови районних державних адміністрацій, міські голови, керівники окремих управлінь обласної державної адміністрації, установ організації області та представники громадськості. Шановні колеги та запрошені, з метою забезпечення належного розгляду питань прошу чітко дотримуватися вимог регламенту обласної ради. Шановні присутні, маю інформувати, що в міжсесійний період на моє ім'я надійшло повідомлення про створення в обласній раді нової депутатської групи «Патріоти УКРО». До складу групи увійшли Лискун Євген Юрійович, Ринді Володимир Миколайович, Кащук Сергій Анатолійович, Коланчук Сергій Степанович, Станіслав Григорій Васильович. Керівником групи обрано Бриндікова Леоніда Миколайовича, який уповноважений представляти цю групу в органах ради та за її межами. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний пленарного засідання 34-ї сесії обласної ради. При реєстрації вам наданий проект порядку денного, сформований на підставі відповідних подань та пропозицій постійних комісій і депутатів обласної ради, напрацьований у сесійний період. Хто за те, щоб запропонований перелік питань взяти за основу порядку денного, прошу голосувати. Закон України, і ми повинні всі перш за все дотримуватися закону України.
про професіоналізм тих чи інших керівників. Якщо вам не подобається той чи інший керівник, ви можете проголосувати за, проти, голосувати проти. Ви маєте повне право. Ну, не будемо ми нав'язувати президенту, чи призначати голів адміністрації, чи не призначати. Ми не можемо нав'язувати президенту. Є закон, є повноваження президента, є повноваження Кабінету міністрів, є повноваження Верховної Ради. Я думаю, що ми не будемо вмішуватися в їхню роботу. Коночук Сергій Степанович. Забінська Валентина Васильівна. Є звернення, я хочу, щоб його розглянули при розгляді депутатських запитів. Добре, розглянули. Станіслав Григорій Васильович. Горолюк Олег Володимирович. Лещишин Руслан Миколайович. Шановні колеги, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свободи» просить вас внести порядок денний звернення до Верховної Ради та до Президента України з пропозицією продовжити термін мораторію на продаж землі до 2020 року. Наша пропозиція базується на основі пропозиції круглого столу людей, фахівців, народних депутатів, які вважають, і фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вважає, що на сьогоднішній день до нового року, коли вже спливає термін мораторію, його абсолютно потрібно продовжувати, тому що знімати мораторії на продаж землі на сьогоднішній день – це є злочин. Тому я прошу внести в порядок денний звернення до Верховної Ради та Президента України з пропозицією продовжити термін мораторію на продаж землі до 2020 року. Хто за дану пропозицію, прошу депутатів проголосувати. На контролі обласної ради знаходиться 6 депутатських запитів.
Їхні автори наполягають залишити ці запити на контролі. Перший запит. Про депутатський запит Дябчука Миколи Миколайовича щодо поновлення на посаді головного лікаря Хмельницької обласної психіатричної лікарні номер 2 Горячківського Вячеслава Войтовича. Депутат наполягає на продовженні терміну розгляду запиту до позитивного вирішення порушеного питання. Питання розглядалося на засіданні усіх постійних комісій та президії обласної ради, які підтримали запропонований проект рішення. Чи є бажаючі поставити запитання? Немає. Хто за те, щоб продовжити термін розгляду депутатського запиту Дябчука Миколи Миколайовича? Прошу голосувати. Ризику населення, яке проживає на території зони спостереження.
Депутат не погодився зняти запит з контролю і наполягає на продовженні терміну його розгляду до позитивного вирішення порушеного питання. Ладуняк Іван Васильович на засіданні постійної комісії бюджету висловив підтримку порушеного питання та виявив бажання стати співавтором вище зазначеного запиту, що враховано в новому проєкті рішення, який вам роздано при реєстрації. Більшість постійних комісій та президія обласної ради підтримували запропонований проєкт рішення. Постійна комісія з питань будівництва та житлово-комунального господарства, природного користування та екології рекомендує Хмельницькій обласній державній адміністрації передбачити в обласному бюджеті на 2015 рік кошти у сумі 4 602 800 гривень для забезпечення інженерної інфраструктури міста Тишина зазначеної частини. Уточнити чи передбачити кошти в бюджеті. Чи є бажаючи поставити запитання? Хто за те, щоб залишити вище зазначений запит на контролю? Прошу голосувати. За 50 рішення не прийнято. Переходимо до наступного. Про депутатський запит постанови Володимира Ілліча щодо довготривалості процедури оформлення дозвільних документів на право на користування та оренду земельних ділянок під кар'єри для підприємств, що займаються видобуванням корисних копалин. Автор наполягає залишити на контролі запит до тих пір, поки на рівні області не буде сформовано механізм моніторингу процедур погодження документів для користувачів НАТО. 6 постійних комісій та президія обласної ради підтримали запропонований проєкт рішення. Постійна комісія з питань будівництва житлово-комунального господарства, природного користування та екології рекомендує голові комісії направити на районні та міські ради лист про запровадження на органи місцевого самоврядування сільськими, селищними, міськими радами, на території яких розташовані родовища корисних копалин, моніторингу дотримання уповноваженими установами вони та організації термінів виготовлення і погодження гірничих та землеупорядної документації згідно нормативно-правовими актами. Голова комісії проінформовує, чи є бажаючи поставити запитання. Іван Ярославович, є прохання, щоб ви показували на моніторі результати голосування, тому що не видно, я, наприклад, не бачу, як мій голос прийшов, не прийшов. І один, другий, третій, четвертий питання йде на прізвище Гарков, зупиняється список. Нехай попрошу, щоб кожен депутат бачив. Це потрібен час. Ні, наприклад, низка, чому не прийшло попереднє питання 50? Значить, хтось побачить, так, не так, може, хтось неправильно карту. Якщо є у вас, Максим Васильович, пропозиція, на сайті буде висвітлено, якщо так, воно... Ні, це зовсім не те, на сайті це не те. Буде тоді постанова питання про переголосування. Ну, я, наприклад, не знаю, значить, як мій голос є, це неправильно. Олег Володимирович. Що в нас? Виступити до кінця. Світлана Іванівна, виступити до кінця.
наранній фантастики своєї роботи. Всі ради вже поміняли. Для того, щоб не подорожити громадськість, я навіть не ставив питання, щоб змінити цю дану систему. Зараз комп'ютери у нас найстаріші в Україні. Тому вимога є таке пропозиція, що така ситуація, що комп'ютери зависають. Тоді давайте виділіть, принесіть пропозиції, виділіть з бюджету кошти на нову систему ВІЧ. І тоді будемо, воно буде все, і буде навіть фотофіксація, відеофіксація голосування. Оце буде правда. Давайте я проголосую за запит постанови Володимира Ілліча, а потім вернемося до, якщо є бажання вернутися до даного запиту, ми вернемося до його і проголосуємо ще раз. Така пропозиція влаштовує. Хто за те, щоб залишити запит Володимира Ілліча на контролі? Прошу голосувати. Запит та направити його на розгляд державного основного
Хто за те, щоб підтримати відповідний проект рішення, як рішення НАТО? Прошу голосувати. Питання. На жаль, припинена традиція підтримувати
кращі школи, до нового навчального року новим обладнанням, дошками, учнівськими меблями. Це існувало на протязі багатьох попередніх років. На жаль, на сьогоднішній день жодного навчального обладнання місцеві школи не отримують. І хотілося би сказати, що якщо школа, наприклад, наша школа-гімназія Славутська займає 190 місце в загальному рейтингу всеукраїнському по результатам незалежного зовнішнього оцінювання, де всього 7 тисяч шкіл, то, мабуть, саме цій школі треба було б виділити хоч би нові комп'ютери чи хоч би нові учнівські меблі, а не переправляти все на інший заклад, який займає в цьому рейтингу 2050 місце. І ще одне нагальне питання управління освіти і трудових колективів закладів освіти міста скорбовані подальшим зубожінням освітян, заробітна плата яких не досягає навіть половини законодавчих встановленої норми. У зв'язку з високим рівнем інфляції їх матеріальне становище стало ще гіршим. На жаль, заробітна плата не зростає, не виплачується навіть індексація. Зокрема, дефіцит фонду заробітної плати по місту Славуті станом на 1.07 складає 5 059 000 гривень. З метою дотримання встановленої Конституцією України гарантій щодо забезпечення достатнього життєвого рівня просимо передбачити необхідні кошти для виплати індексації. І я вибачаюся, не так часто виступаю, ще одне звернення від педагогічного та учнівського колективу нашого ліцею, професійного ліцею. Це державний заклад для підготовки кваліфікованих робітничих кадрів. Навчальний заклад щороку виконує державне замовлення. У 2014-2015 році в ліцеї навчалось 325 учнів за державним замовленням та 4 учні за контрактом. 265 учнів здобувають одночасно з одержанням робітничих професій повну загальну середню освіту. Навчальний колектив цього закладу багато доклав до того, щоб навчальна матеріальна база мала належний вигляд. Силами викладачів, майстрів виробничого навчання, учнів та їх батьків створено 24 навчальні кабінети, 8 майстерів, 12 лабораторій, бібліотека з читальним залом, медпункт, актова зала, їдальня. Але вагомі досягнення має педагогічний колектив в освітній діяльності. Колектив Славутський професійний ліцей нагороджено бронзовою медаллю за презентацію проєкту на виставці «Всеукраїнські сучасні заклади освіти 2015 року». Майстер виробничого навчання в всеукраїнському конкурсі «Панорама творчих уроків» є призером цього конкурсу. І багато інших досягнень має цей колектив. В ліцеї навчаються учні не лише міста, а з усього регіону. Тимчасовий гуртожиток ліцею на 125 учнів знаходиться в частині приміщення навчального корпусу. Опалюється за допомогою вугільної котельні. Але ця котельня розміщена в підвальному приміщенні і заборонена до використання службами МВС. Потреба у проживанні в гуртожитку значно більша. Частина учнів проживає на приватних квартирах. Звертаємось з тим, щоб виділити уже в цьому році кошти на 45 тисяч гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Колектив вірить, що депутатам обласної ради не байдужа доля молоді, яка, оволодівши робітничими професіями, трудиться безпосередньо на різних підприємствах та у сфері послуг нашого регіону. Я прошу підтримати ці звернення як депутатський запит до обласної державної адміністрації та нашої ради. Прошу підтримати ці запити. Дякую вам, Тетяна Васильівна. Хто за те, щоб включити в порядок денний і проголосувати перший депутатський
запит Сабінської Валентини Васильівни. Прошу голосувати. Сесія має характер крайності. Депутатський запит – це, перш за все,
фундамент, на якому потім базується вирішення будь-якої проблеми. У мене два депутатські запити відносно тої проблеми, яка сьогодні об'єднує всю нашу громаду Хмельницької області. Перше – це видача законної землі нашим героям, учасникам АТО і загиблим воїнам, їх сім'ям. Їх ставлять в чергу. Є такі черги, які, ну, 1200 учасник АТО, 2000. Тобто зрозуміло, що в ближайших 5-6 років проблематично отримати цю землю. Я бачу елементарне вирішення цієї проблеми. Я так думаю, що в залі знаходяться голови районних державних адміністрацій, які є обласних рад, які працюють безпосередньо з цією проблемою, вони мають цю проблему. Яке вирішення? У нас біля 100 з лишнім об'єктів Міністерства оборони, які на сьогодні закинуті і мають не тільки територію, яка входить, будемо казати, в структуру міст, сіл, але і мають великі території по землі. Це питання вирішується просто. Я просив би голову обласної державної адміністрації Михайло Васильович вас, Іван Ярославович, шановний, зробити відповідне звернення на Кабінет міністрів, тільки Кабінет міністрів має право сьогодні приймати такі рішення. І це питання дуже просто вирішиться. Ви мене спитаєте, чи є у нас приклади вирішення цих проблем? Так, є приклади, вам привожу цей приклад, який вже не один раз звучав з цієї трибуни. Місто Хмельницький, бувший військовий полігон. Хороші гасла були учасникам бойових дій виділити землю на бувшій території полігону 400 гектарів. Як ви думаєте, закінчилася ця історія? Дуже просто. 9 сімей розділили цю землю. Учасники АТО, військові, ніхто її не отримав. Чому? Просто заговорили, зробили так. Тобто питання можна вирішувати. А чому ми не можемо вирішити це питання в інтересах наших героїв? Дуже просто. Це перше. Друге. Сьогодні на засіданні нашої фракції, групи, до мене звернулася громадська організація учасників АТО, яка об'єднує на сьогоднішній день Кам'янець-Подільський, Дуйновецький, Чернівецький, Новоушицький райони. Це більше, ніж 1500 наших героїв, членів їх сімей, для створення реабілітаційного центру. Можемо його назвати обласним центром, можемо його назвати регіональним, там, районним, будь-як. Але цей центр конче необхідний сьогодні нашим воїнам. І ціна питання, то невелика, співфінансування 2,5 мільйони гривень. Наш мер Сімашкевич люб'язно предоставляє дуже, будемо казати, хороший підцентр, це дуже хорошу територію і будівлю. Це перший вклад, другий вклад рішення нашої сесії і третій вклад звернення до Кабінету міністрів для того, щоб було фінансування подальше цього проєкту. Дякую за увагу, прошу підтримати. Хто за те, щоб включити в порядок денний звернення Олега Володимировича і проголосувати як депутатський запит? Прошу голосувати. Перший запит.
яке рішення прийняв. Також у нас було звернення Лещишина Руслана Миколаївича. Прошу його, Руслан Миколаївич, зачитати. Шановні колеги, дане звернення побудовано на основі рішення круглого столу за участю народних депутатів України, представників місцевої влади, керівників сільськогосподарських підприємств, фермерів, громадськості. Звернення обласної ради до Верховної Ради та президента України. Реформування аграрного сектора економіки України привело до ліквідації багатогалузевого сільськогосподарського виробництва, знищення економічних основ українського села, руйнації соціальної інфраструктури села. З'явились монокультурні латифундії, які, концентруючи в своїх руках сотні тисяч гектарів землі, організовують вузькопрофільне виробництво, позбавляючи селян, у яких вони орендують землю, роботи і будь-якої перспективи. Близько 6,5 мільйона громадян мають на сьогоднішній день державні акти, що засвідчують їх право приватної власності на землю. Однак, в переважній більшості люди не мають віддачі від володіння нею і не бачать цьому позитивної перспективи. Таким чином можна зробити цілком обґрунтований висновок. Розвал аграрного сектору економіки – спланований крок для привласнення української землі. Отримавши у приватну власність земельні паї, селяни сподівались зажити заможно. Але держава нічим не допомогла, залишивши їх без засобів виробництва, доконала високими цінами на техніку, пальне, мінеральні добрива та вкрай низькими закупівельними цінами на вироблену селянином продукцію. Сьогодні, коли зубожіння громадян України доведено до межі, розмови про так званий вільний і прозорий ринок землі є некоректним. Власники земельних паїв будуть віддавати землю за заниженими на порядок цінами, а про купівлю земельних ділянок абсолютною більшістю селян не може бути і мови. Торгівля землею має і моральні, і релігійні аспекти. Для українців земля – це мати, а матір'ю не торгують. Земля – товар, земля не товар, а дар Божий, даний всім людям. Продавати цей дар – великий гріх. Тому ми, депутати обласної ради, пропонуємо продовжити мораторій на продаж цих земель до 2020 року. Обласна рада. Ми голосували за включення цього питання. Ми просто голосуємо за звернення як за депутатський запит. Прошу проголосувати за дане звернення як за депутатський запит. Прошу голосувати.
Пропоную проект рішення з цього питання прийняти як рішення Ради. Прошу голосувати. Дальше.
Всі постійні комісії та президія обласної ради підтримали запропонований проект рішення. Чи є необхідність надавати слово для інформації? Пропоную проект рішення даного питання прийняти як рішення Ради. Прошу голосувати. За 57 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Області на 2014-2018 роки. 6 спеціальних комісій підтримали запропонований проект. Чи є необхідність надавати слово для інформації? Хто за те? Хто за те, щоб пропонує проект рішення з даного питання, прийняти рішення Ради. Прошу голосувати. За 61 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до обласної програми соціальної підтримки осіб, які брали участь антитерористичній операції та членів їх сімей, які зареєстровані в Хмельницькій області. Питання розглядали 5 постійних комісій та президія обласної ради. Чи є необхідність надавати слово для інформації? Підтримую. Пропоную проект рішення проголосувати як рішення ради. Прошу голосувати.
безкоштовного доступу людей з обмеженими фізичними можливостями та інших маломобільних груп населення до об'єднів житлового та громадського призначення на 2012-2017 роки. Всі постійні комісії та президії обласної ради підтримали запропонований проект рішення. Чи є необхідність надавати слово для інформації? Пропоную проект рішення з даного питання прийняти як рішення ради. Прошу голосувати. Шість постійних комісій та президія обласної ради підтримали запропонування.
автономний проект рішення. Чи є необхідність надавати слово для інформації? Але постійна комісія з питань будівництва та житлово-комунального господарства, природного користування та екології розглянувши зазначене питання, вирішила рекомендувати голові обласної ради до засідання президії обласної ради направити в обласну державну адміністрацію подобних запит щодо погодження надання товариству з обмеженою відповідальністю ресурс сервісу будівлі спеціального дозволу на користування даними. Лист направлено за належність відповідь не надійшла. Які будуть пропозиції щодо продавлено питання? Голова адміністрації каже, що погоджено. Пропоную проект рішення з цього питання. Прийняти як рішення вас. Прошу голосувати. Для розробки довше суденьки
дискусійні комісії та президія Ради підтримали запропонований проект. Чи є необхідність надавати слово для інформації? Пропоную проект рішення з цього питання прийняти як рішення Ради. Прошу голосувати. Прошу.
народні депутати, я хотів би трошки уточнити для прохання, з яким звернулося підприємство. Ми не ставимо зараз на даний час питання виділення земельної ділянки і оформлення земельного відводу. Ми просимо погодити клопотання щодо геологічного вивчення і дослідно-промислової розробки по 39 гектарах. Дана земельна ділянка, яку ми просимо для геологічного вивчення, знаходиться в довгостроковій оренді публічного акціонерного товариства, керівником якого я є, на 49 років. Всі погодження з обласних структур виконавчої гілки влади ми отримали позитивно. Сільська рада також питання це підтримала наше позитивно. Підприємство так само соціально переживає за громади. Відремонтували і дали фінансування на дорогу по селу Буртин минулого року 380 тисяч. 150 тисяч дали на дорогу ямковий ремонт цього року від Новоград-Волинської траси до села. Більше як мільйон відремонтували дорогу, мільйон гривень профінансовано відремонтували дорогу грунтову. В цілому підприємство зараз має середню заробітну плату 3200. Працює 138 чоловік. Фонд зарплати складає 600 тисяч гривень. Відрахування у пенсійний фонд у місяць 170 тисяч. Податки в цілому за місяць 220 тисяч. Засновник купив фактично руїни на території Полонського району приміщення Полонського фахового заводу. Нам необхідна геологічна розвідка по тій причині, що має намір і бажання засновник працювати над проєктом по виробництву клінкерних виробів, в тому числі клінкерної плитки. Тому я ще раз звертаюся, це не стоїть питання земельного відводу, це питання погодження клопотання на геологічне вивчення. Земельний відвід 39 гектарів підприємство має на 49 років. Тому, шановні депутати, прошу підтримати і так само засновник не байдужий до АТО. Через те, що на сході, ви знаєте, відбувається війна, він переживає так само за Харків, у фінансовій донор компанії Харківський плиткий завод. І до АТО засновник не байдужий, 2 місяці назад прорахував 200 тисяч гривень. Тому прошу підтримати і зрозуміти позицію засновника і інвестора, який так само хоче мати певні гарантії. І це не стоїть питання земельного відводу. Земельний відвід є. Всі погодження отримали. Просимо погодження вас. Дякую. Чи є ще запитання до Олега Миколайовича? Немає. Я вважаю, що нам потрібно підтримати взагалі цього інвестора. Вам більше скажу те, що обережно представник говорить. Власне говорить про те, що він після погання обстеження будуть розвитися, приносити до нас роботу. І дійсно ми не землю йдемо, ми не ресурс йдемо, ми даємо можливість обстежити. Я думаю, що Дмитро Миколайович Гарков те, що сказав на рахунок того, що ми віддамо і вже немає можливості, нікому нічого не даємо. Цього нам все обстежить, ми будемо мати вивчену ділянку, що так є. А то ми так, не маючи альтернативного інвестора, від цього віддати. Я думаю, треба таке. Чи буде чимось пропозиції? Олег Володимирович, хто хоче записатися до виступу? Дякую, Олег Володимирович. Дякую. Олег Володимирович, прошу. Хто хоче записатися до виступу? Попрацюй 5 гектарів візьми, попрацюй 10 гектарів візьми.
визначить, що треба розглядати зараз все, тому що, що завтра ради не буде, чи завтра неможливо такі питання, значить, от, і це питання пропихається, воно не в тому, що хтось проти. Що означає геологічна розробка чи вивчення? Ну, от вивчення, але це вже починається реально розробка цих надрів, ми це знаємо. А користування ще не означає, зверху користується саді сій пори, будь ласка, в залежності від цільового призначення. А розробка нам зовсім друге. Тобто ніхто не проти того, щоб заходив, але якщо завтра зайде потенційний власник більших коштів, певних технологій та далі, він же у брак не піде, там вже нічого робити. Він же прийде до майна пили для того, щоб торгуватись, як би не так. Дякую, Василь Васильович. Осадчий Василь Петрович. Василь Петрович. Що будеться? Погодиться. Постановий голови Тенерівич. Треба підтримати. Все? Все. Головний колега Володимир. Шановні колеги, я з цієї трибуни по даному питанню виступав вже не один раз. Дійсно, питання не тільки з бородою, питання, як сказав депутат Ваків, воно постійно має можливість штовхати на прийняття цього рішення. Чесно і відверто скажу, в нашій групі, фракції є стале питання по даному родовищу. Хочу вам нагадати, якщо людина, керівник, виходить на цю трибуну і говорить з цієї трибуни, вона повинна говорити правду. Тобто він сказав про те, що треба вивчити 39 гектарів. Перед цим, ви пам'ятаєте, 2-3 сесії назад, вони замахнулись на 100 гектарів. Тепер вони 130 обіцяють. Тепер вони опустили планку до 39. Повірте мені, просто на слово, це питання по геологічному вивченню було вивчено ще нашими дідами і пращурами в 56-му році. І все зрозуміло, що це унікальніше родовище Хмельницької області, яке входить в трійку родовищ, більше таких немає, крім Сполучених Штатів Америки, Китаю і нашого Майдан-Вільського родовища. Напередодні утворення громад, напередодні дуже важливого рішення в подальшому, як піде, як буде розвиватися наша країна, це будемо говорити одне із, Ігор Довжанський, колега наш, не любить, коли я кажу, що це золота курка, да, яка буде цю громаду кормити, не одну кількість років. У них сьогодні запасів є на 7 років вперед. Тобто вони можуть спокійно, не напрягаючись, працювати і покращувати матеріальну базу, в тому числі і соціальні питання, які є сьогодні в сільській раді. Але хотілося б, щоб приймала рішення громада. Михайло Васильович, напевно, знаєте, один старіший на тобі сказав, не виходь на трибуну. Ну, напевно, за дуже важкі часи у нас були, да, я вас завжди підтримував. Завжди. Навіть саме складне питання. На сьогодні вийти, щоб моя душа залишилася в тому крісі, я просто не можу. Якщо ви гарантуєте, Михайло Васильович, як наш голова обласної державної адміністрації, що ви візьмете особисто, так сказати, під контроль не тільки інвестиції, але й розвиток цього унікальнішого родовища, Богом даної на Хмельниччині, тоді ми просимо зробити перерву, я вимушений не буду переговорити зі своєю групою і прийняти відповідне рішення. Колега Володимирович, я не можу дати такий гарантій нічого, я навіть в очі не бачив власника цього бізнесу. Я спілкувався з ним один-єдиний раз телефоном, але вважаю, що те, що я сказав свою точку зору, як депутата обласної ради. Знаєте, і обідно було, Михайло Васильович, коли наша профільна комісія засідає, і ми питаємо, знаєте, всі документи, я попросив документи, листаю документи, там кінь не валявся в тих документах, і ще підпис бувшого нашого голови адміністрації Бруса. На моє запитання, а де ж ваш підпис, почали шукати і вроді би його.
відповідно прийняти рішення по даному питанню. У мене все, дякую. Червонюк Олег Васильович. Я виступлю з місця, хоча душа болить, як кажуть, не менше, як попередньо. Якщо ми хочемо, щоб наша країна розвивалась, давайте пригадаємо досвід Німеччини. Ви знаєте, коли об'єдналася Східна і Західна Німеччина, для того, щоб розвивалася Східна Німеччина, землю продавали за 1 євро. Не 39 гектарів, хто скільки хотів, стільки брали, аби розвивалися. Зараз ви хочете підняти статус депутата. Не дозволити, бо ви маєте таке право, і вся ваша група, ви кажете, наша група не буде підтримувати. А на які такі підставі ви не будете підтримувати виробника? Яким чином ці люди, я їх теж ніколи не бачила, ні власника, ні от перший раз бачу директора, просто займаюся виробництвом і знаю, що таке в Україні. Хто буде займатися і хто буде вкладати кошти, якщо ви будете казати, у вас болить душа, а в чому проявляється біль вашої душі? То, що ми нікому не будемо давати працювати, бо ми так хочемо. І я рахую, що всі ставлять, я ж кажу ще раз, ви знаєте, всі ставлять досвід Німеччини просто як масло. А давайте на практиці. Я теж купувала, ми з чоловіком купували льодокомбінат в Рівному. І теж кожен депутат хотів якомога дорожче поставити за нього ціну, бо там дороги не такі в Рівному, ще. На сьогоднішній день льодокомбінат процвітає ще виробництво, але саме завдяки такій політичній волі депутатів Рівненської обласної ради. Якщо ви сьогодні будете так всі проекти казати, це ні, ну а як де буде завтра Хмельниччина? В Вінниці все так, в Рівному так, ми теж пішли з Хмельницького на Рівне, тому що тут все ні. Я ж кажу, і сьогодні льодокомбінат можна подивитися, але я не підтримав. А кожен хоче, щоб Україна розвивалася, і я думаю, що має проявити своє особисте бачення, а не тому, що група так сказала. Дякую. Станіслав, що просить. Шановні колеги, я звертаюся до вас, як депутат, який проживає на території Полонського району, і я знаю ситуацію. Навколо цього підприємства, воно розташоване, власне, має і в Шепетівському районі, і в Полонському районі. Є десяток сім, які були забуті Богом і людьми, поліські сім. Підприємство побудувало дорогу і підтримує. Проїжджає автобус, забирає дітей із Новаків до Бухтина в школу. Платить всі податки. Я думаю, якщо ви війшли на фахтовий завод, і з ними працює голова адміністрації і міський голова, що не дати можливість їм зачепитись? Не проблем, я знаю власника особисто, я тому зустрічався десятки разів, як вони входили до нас в Новаки. Але війшли і працює 64 чоловіки. Нормальна заробітня плата в районі 4-4,5 тисяч. Якщо не боятися, понятно, не 130, але якщо просять цих 30 гектарів, давайте дамо їм таку можливість. І прошу депутатів підтримати. Слово проситься голова Радки. Шановні колеги, фракція «Свободи» абсолютно підтримує надання дозволу підприємству. Скажіть, будь ласка, якщо ми не будемо зараз підтримувати бізнес, то в нас нічого не буде. Якщо зараз інвестори спостерігають на нашу Хмельницьку область, спостерігають на Хмельницьку область, якщо вони побачать, що депутати по такому принципу, маючи свій власний інтерес, чому цей власник не підходить до керівників груп і не вирішує, ми знаємо, на комітетах, чому директор, а не власник? Щоб вирішити свій особистий інтерес так від всіх інвесторів, то цей інвестор краще купить в Іспанії. Вся Україна зараз купляє іспанську плитку. В Іспанії більше 250 підприємств, які виготовляють невеличкі підприємств плитку. То цей інвестор подивиться, що в нас тут такий рівень нерозуміння, то йому він краще вибити кошти за кордон України, і ми будемо мати одне з зруйнованих підприємств, які ми маємо повністю вся область в руїнах. Тому ви думайте не за власний інтерес, хоча ми за інтерес громади. Людина виділила
думаємо про і придумуємо всякі йому ставити проблеми в його діяльності для того, щоб він не міг тут розвиватися. Тому задумайтеся про майбутні області і трошки ширшими поняттями думайте не власними кишенями. Дякую, Руслан Петрович. Я хочу запросити слово голову Полонської районної державної адміністрації і Полонської районної ради, що вони вдвох знаходяться на цій території, підприємство знаходиться на цій території, вони скажуть про два слова і тоді будемо визначатися. Дякую за слово. Оксана Новина, голова Полонської районної державної адміністрації. Я, шановні депутати, моя особиста принципова позиція те, що сьогодні інвестори, які заходять в Хмельниччину, вони мають відчувати нашу підтримку. Ми не маємо створювати жодних перепон для того, щоб абсолютно нормальний інвестор зайшов на Хмельниччину. Я хочу нагадати про те, що група компаній Bolt Retail на сьогодні є найбільшим виробником плитки в Україні. Це абсолютно нормальні люди. Більше того, хочу сказати, на сьогодні вони будуть мову про те, щоб повний цикл виробництва зробити на базі Полонського району. Вони викупили з торгів Полонський фарфоровий завод, який фактично 10 років вирізали, там нічого немає. Вони викупили з торгів за, здається, 3 мільйони гривень. Ці зруйновані підкіплі, сьогодні міська рада виділила 4-3 гектари землі для того, щоб на базі міста Полонного відновили фарфорове виробництво. Більше того, хочу сказати, лінія виробництва і обсяг інвестицій будуть складати загалом близько 50 мільйонів доларів. Ви просто думайте цю цифру. Більша частина з лінії виробництва вже лежить на території Харківської області. І ми неодноразово переконуємо даного інвестора не будуватися в Харкові, а будувати підприємство саме в Полонському районі, для того, щоб тут був повний цикл виробництва. І ще для тих, хто сьогодні говорить про те, що це є золоті там яйця чи що далі, які там, я хочу сказати про те, що сьогодні на території Полонського району, і я ще раз, до речі, хочу звернутися до правоохоронних органів, саме в цьому родовищі йде роками незаконний видобуток цих корисних копалин. І на це ніхто не звертає уваги. Я можу показати фотографії, і я, до речі, вдячний керівнику міліції Ілії Васильовичу Лові, який був до цього, який вперше взявся цю справу. Повним ходом йти на законний видобуток. І сьогодні, якщо ми сьогодні туди не поставимо нормального власника, який буде до всього перегляти, ми фактично це родовище просто втратимо. Тому що я ще раз хочу повторити. Цілими днями йде незаконний видобуток у цьому родовищі. І поки ви його захищаєте, як депутати, там повним ходом йде, скажімо так, руйнація цього родовища. Тому я хочу закликати всіх, я особисто знаю власника, абсолютно нормальні люди. Я хочу наголосити саме тому, що коли ми з вами всі будували корупційні споруди, телефонною розмовою моєї власник погодився виділити 200 тисяч гривень. Однією телефонною розмовою, при тому, що він дійсно знаходиться в Харкові. Він так само є свої проблеми, так само є потреба армії, і так само є потреба допомоги. І він допоміг саме Хмельниччині будувати її корупційні споруди. Більше того, підприємство дійсно сьогодні платить одну з найбільших заробітних плат в Полонському районі. Тому я ще раз хочу закликати, сьогодні інвестори, які готові вкладати, самі знають, їх одиниці, де їх дати. І більше того, ще раз хочу наголосити, вони зроблять повний цикл виробництва. На сьогодні йдуть мови про те, що протягом року ми запустимо нормальний фарфоровий виробництво в Полонському районі. Дякую. У мене є запитання. Так. Все-таки віднести до цього позитивно і прийняти виважене рішення. Бо якщо ми інвестор
ми будемо давати добро, знання і світло, то вибачте, як буде розвиватися подалі Україна. Я сподіваюся, що все-таки депутати усвідомлять своє рішення і приймуть виважене рішення. Дякую. Тому, дивіться, у нас 15 хвилин до роботи. Оголошуємо перерву на годину чи на 15 хвилин? На годину. Тому оголошується перерва. У мене по процедурі виключно питання. Ви сьогодні піднімаєте питання майданбірського комбінату, а заслуховуєте Полоцького до адміністрації голови ради. А чому не Шепетівська? Це Шепетівський район. Яка різниця? Не буде, давайте трохи скільки надав. Чи це Шепетівський район, чи це Полоцький район. Я думаю, що ми всі вболіваємо за Хмельницьку область. І треба прийняти виважене рішення. І давайте запросимо і Шепетівський голова адміністрації. Тому давайте, згідно регламенту, я оголошую перерву на годину. Ми оголошуємо на один, і потім збираємося працювати. У нас залишилося.